Міцного здоров'я. Приносить радісні зміни. Наповнює будні успіхом і виконує усі грандіозні плани. Усім прекрасних перспектив та можливостей. Невичерпного натхнення та оптимізму. Нехай прийдешній рік принесе усім яскраві ідеї та дивовижні події. Нехай буде сповнене щасливих зустрічей та нових досягнень. Гарного вам настрою. Позитивних емоцій. Веселих посмішок і комфорту, твердої віри, безмежної любові та щасливого Різдва! Щасливого Різдва!